Лекції подкасти до дня відкриття центру сучасної культури в Дніпрі. Всім привіт! Мене звати Михайло Глубокий. Я працюю директором з розвитку фонду ізоляція. Сьогодні ми будемо говорити про культурну спадщину як центр соціальної інновації. Ця лекція відбувається. В рамках віртуального відкриття центру сучасної культури у Дніпрі за допомогою Українського культурного фонду. Перша частина називається індустріальна спадщина. Справа в тому, що сучасні культурні центри в такому широкому сенсі, як ми їх розуміємо зараз, у вигляді відкритих. Майданчиків, де відбуваються події, куди приходять люди, де відбувається освіта, інновації і соціальні зміни, з'явилися відносно нещодавно. Це продукт другої половини ХХ століття. Це пов'язано з великими змінами, які відбулись в світі після Другої світової війни, з економічними змінами, з змінами в тому, як. Були зорганізовані суспільства за з'явою великою кількістю професійних людей, людей, які займалися інтелектуальною роботою і людей, які займалися освітою. Багато приміщень, які раніше будувалися за межами міст, раптом опинилися всередині центрів громадського життя. і Багато людей, власників цих підприємств, насправді не знали, що з ними робити. Прикладом є Капілі, це завод в Гельсинкі. Який раніше виробляв кабелі для компанії Nokia, завод був побудовано на початку 20-го сторіччя, і він знаходився далеко від центру Гельсінки, далеко навіть взагалі від міста. І ніхто навіть не думав, що за 50 років він опиниться в центрі соціального культурного життя? Керівництво заводу не знало, що з ним робити, тому що робити інновації там вже не можна було, перебудовувати не було ресурсів. І фактично простір був пустим і ніхто їм не користувався. Деякий час керівництво заводу здавало цей простір в оренду за дуже маленькі гроші, і його наводнили художники, креативні люди, люди, які не могли знімати простори в центрі міста за великі кошти, як це було раніше. Місто також не знало, що робити з цим простором, і були плани його просто знести, побудувати там парковку, зробити на цьому місці якісь торгівельні майданчики. Але замість цього мешканці цього району пішли в місто, почали його захищати і вимагати збереження цього простору. В результаті капілі зараз залишається в тому вигляді, в якому він був. Відбулося кілька черг реновацій. Це один з найбільш успішних креативних просторів в Фінляндії. І що найцікавіше, що фінансовий оборот Капілі в минулому році досягав 3,5 мільйонів євро. Таким чином, це була не тільки вигідна соціальна інвестиція, а також і економічна. Зараз капілі. Є одним із найбільш відомих центрів, і його керівництво консультує багато інших організацій в усьому світі і не тільки в Європі. А також Фінляндії вони керують відразу кількома просторами. Але, звісно, так було не завжди. І один з найперших центрів, які було перетворено, з'явився в 1970 -му, -му році в Брюсселі на місці колишнього ринку, який кілька разів вже згорав до цього моменту і, в принципі, ніким не використовувався. Творчі люди почали його потроху займати, робити там якісь перформанси робити. Якісь культурні проєкти, і ця ініціативна група зібралася разом для того, щоб зрозуміти, як вибудувати стратегію розвитку такого простору, для того, щоб він був корисним містом. Але насправді проблема була в тому, що не було іншого досвіду, не було інших організацій, до яких можна було звернутися. Не було книжок, в принципі, не було зрозуміло, як це робити. Тому один з засновників цього центру. Філіп Громбер вирішив зв'язатися з іншими ініціативами, які якраз в той час з'являлися навколо Брюсселя, і створити мережу культурних центрів, які б могли обмінюватися інформацією, які б могли обмінюватися досвідом, і що найголовніше захищати права художників і інших культурних організацій перед місцевою владою. В результаті була створена мережа культурних центрів Трансхеробхаліс. Ця це назва відразу кількома мовами, і вона символізує світле, майбутнє відкритої Європи, якої в 70-х роках ще не існувала, і це була тільки така світла мрія. І в результаті зараз центр отримав фінансування в 83-му році. Його. Змогли реконструювати. Це один з найбільш, найбільших майданчиків в Брюсселі, досить відомий культурний центр. Але, звісно. Всі ці історії з минулого дуже важливі, але, мабуть, у вас виникає питання, чи ще існують такі можливості зараз, чи, можливо, вже всі простори викуплені комерційними підприємствами, і не існує можливості робити схожі проекти. Але насправді існують. І е, прикладом є е, культурний центр. Мальтфабрікен, який знаходиться в, в Данії, в місті Ебільтофт. Це колишній завод, де виробляли пиво. На початку 2000-х він збанкрутів і люди не знали, що з ним робити. Місто хотіло його зруйнувати і перевернути на справжній торгівельний центр. Я думаю, що багатьом з нас знакома ця ситуація, і так дуже часто відбувається в українських містах. Але місцеві мешканці вирішили, що їм такий варіант не підходить. Вони почали протестувати, пішли до міста і змогли знайти компроміс. Домовили, що якщо мешканці зможуть заплатити гроші за землю, на якій знаходиться завод, то місто не буде продавати його комерційні компанії, а зможе створити з нього все ж таки культурний центр. Крістіан Крог, який став одним з керівників цього проекту, був насправді директором магазину дизайнерських речей і меблів. Він очолював. Компанію з краудфандингу, почав ходити з будинку до будинку, з квартири до квартири, просто питати людей, говорити з ними про те, наскільки це важливо, і наскільки важливо побудувати центр суспільний, в який всі зможуть потім приходити, брати участь в проєктах, робити свої якісь цікаві речі. І разом з інвесторами йому вдалося знайти гроші, і в результаті вони викупили це приміщення заводу. І в цьому році, дві 2020 році, завод мали вже відкрити великою конференцією міжнародною, куди мали приїхати люди з цього світу. На жаль, через вірус цього не вдалося зробити, але центр вже є відкритим. На території центру є багато виставкових майданчиків є інноваційні лабораторії, є художня резиденція. І що дуже цікаво і приємно, вони зберегли цей дух заводу, і вони побудували мікропивоварню всередині, і там є бар, і відбувається дуже багато подій, які в першу чергу направлені на роботу з місцевою спільнотою, а також зі спільнотою біженців, яких теж досить багато в Данії і в Вебельтофті. Якщо ми говоримо про. Розвиток культурних просторів на місцях індустріальної спадщини звісно, багато можна говорити про історії Північної Європи, але є цікаві історії і ближче на схід. Зрозуміло, що люди, які створювали культурні центри, вони були мрійниками і вони хотіли побудувати ідеальний світ, де всі люди будуть рівними, де будуть впроваджуватися різні інноваційні технології, в тому числі і технології керування організаціями. І, звісно, ніхто не хотів брати за приклад практики капіталістичні, практики комерційних закладів, практики заводські, від яких якраз ці центри намагалися відійти. І тому вони. Експериментували і пробували різні формати побудови своїх організацій. Особливо через те, що в цих організацій не було грошей, не вистачало коштів для того, щоб робити реконструкції приміщень. Не вистачало коштів для того, щоб будувати інфраструктуру, підтримувати художників, створювати проекти, і навіть просто отримувати гроші на життя. В Берліні. Існує такий простір, який називається Фафабрік. Це колишня фабрика, де виробляли і проявляли плівку для фотоапаратів в часи нацистської Німеччини. Група ентузіастів-художників, також в 70-х роках, заскватувала цей простір і створила на його базі справжню художню комуну. Це люди, які всі зароблені гроші, збирали разом у спільний бюджет, який використовували на розвиток цього простору. Вони разом готували їжу на всю комуну. Вони, в них була школа, і це була перша, мабуть, школа з відкритою системою, де в учнів не було класів, де не було предметів. Вони вчилися в незалежності від свого віку. І в ті часи ця школа вважалася дуже несерйозною. Нікому вона не подобалася. Тепер це звучить як дуже прогресивна сучасна система, схожа, наприклад, на системи, які існують в Фінляндії. І е, у фабрік стали насправді. Піонерами в, в різних системах і економічних, і екологічних. Вони багато зусиль і енергії вкладають, досі вкладають в, в різноманітні екологічні інновації. Вони були одним із піонерів створення зелених дахів, фільтрування води і потім зеленої економіки. На щастя, зараз вони дуже плідно співпрацюють з містом Берліном і в них вже є фінансування. І вони далі продовжують своє існування. І це дуже відомий і дуже потужний центр, який вже відомий у всьому світі, і він також розповсюджує свої знання в іншій організації, навіть тут в Україні. Якщо ми підемо ще далі на схід, ми можемо поговорити про табачку. Табачка це культурний центр, який знаходиться в місті Кошице. Це східна словаччина, і це буквально дві години автобусом від Ужгорода. Просто вот тут, вот за рогом, дуже близько від нас. Табачка, очевидно, це був завод з виробництва цигарок. Коже це має дуже складну історію, це місто, яке входило в дуже багату кількість різних держав і імперій. І тому, теж, незважаючи на те, що це відносно маленьке місто, хоча це друге за розміром місто в Словаччині, воно має дуже багату історію. І табачка протягом вже багатьох років. Перетворилось з маленького простору, де відбувалися концерти. Це був фактично бар з додатковою культурною програмою. В один з дуже відомих і найбільш важливих культурних центрів словаччини і Європи. Він досі побудований навколо бару і ресторану, де збирається місцева громада, і постійно багато людей, які приходять туди як додому. А одночасно там відбувається багато культурних проєктів, концертів, перформансів. А там є свій фаблаб, студія, відеовиробництва і інші різні креативні індустрії. І от в 2012 році Кошиця отримала статус європейської столиці культури, і безумовно роль коши роль табачки в цьому процесі була дуже великою. І е, в 2012 році це дало дуже великий поштовх розвитку міста, було створено ще більше місцевих галерей, ще більше креативних бізнесів, які також дуже сильно вплинули на розвиток міста, і е, е, не тільки з соціальної точки зору, не тільки з містецької точки зору, ну але з точки зору економічної. Тепер ми переходимо в Україну. Лекції подкасти до дня відкриття центру сучасної культури в Дніпрі.